Щодня з 7 до 9 ранку семеро працівників комунального підприємства «Титан» починають чистити від сміття молодіжний та центральний пляжі. Кажуть, відвідувачі не обтяжують себе прибиранням місця свого відпочинку. Загалом на обох пляжах 124 сміттєвих баки, 80 на центральному і 44 на молодіжному. Однак порожні пластикові пляшки, пакунки з-під їжі розкидані по всій території. Поруч із комунальниками працюють місцеві металошукачі. Показують журналістам знайдені у піску дрібні монети та кришки від пляшок. Кажуть, більш цінних речей поки не знаходили. Страшно смотреть. Страшно дивитися. Стільки сміття, по два контейнери виносимо. Щодня? Да. Так. А хто це засмічує пляж? Ну, так. Після четвертої молодь приходить і починається. Найбільш засмічена територія біля кав'ярень та ресторанів, де люди гуртуються найактивніше, каже працівниця комунального підприємства «Титан» Ольга. Люди свині. Ніякої чистоти немає. Де сидять, там і смітять. Відпочивати не вміють. Вміють тільки свинячити. Справжнє лихо для пляжів – нічні відпочивальники, каже начальник дільниці центрального міського пляжу Віктор Красовський. Обкурені, обдолблені всі, розумієте, з півом цим. Обкурені, обдолбані, обколоті, п'яні, очі каламутні, говорити їм щось марно. Вони гуляють тут до ранку. Хотілося б, щоб батьки якось цікавилися, де їхні діти вночі. І сплять тут у піску, і роблять непристойні речі, начебто більше ніде. Тобто зовсім не золота молодь. Як ви боретеся з порушниками? Ніяк. Нас просто посилають. Викрай для цього тут і предназначені для того, щоб після нас прибирати. Нехтування запоріжцями правил відпочинку Віктор Красовський пояснює їхнім низьким рівнем культури та особистої відповідальності. Люди йдуть там отдихати, ну, взяли мінеральні водички там. Люди йдуть відпочивати, взяли мінералочки, прийшли позасмагати. А наші люди йдуть, несуть із собою сумки, а там каструлі зі смаженими стегенцями, вода і пиво, хто зна скільки. З такими запасами розслабляться, розімліють, відпочинуть та й підуть. А хто прибиратиме? Ви, тому що ви тут працюєте. А ми щодня з 7 години тут пораємося. Працівники ледь встигають дістатися, швидко переодягнулися і побігли чистити. Адже до 9 ранку пляж має бути в порядку. Потерпають від засміченості території і відпочивальники, які вранці першими приходять на пляж. Де рибацький стан? Пройдіться парапетом увечері і там побачите. І кар'ян курять, і пиво річкою розливається. Сморід там страшний. Цигани часто. І вчора були. Виходили і прали тут у воді, а поруч люди купаються. Але їм нічого не скажеш, марно. Ось я йду, а вони мені кажуть, що ви продаєте. І півгодини з цього реготали. Що вони роблять? П'ють. У них там якесь червоне вино у склянках. Он їх п'ятеро. Потім підуть і залишать після себе все. Якби тут була поліція, якби вони хоча б тут прогулювались алеєю, можливо, люди так себе б не поводили. Зранку сюди приходять культурні люди, а після п'ятої вечора тут кується все, що завгодно. Громадян і власників закладів відпочинку на території центрального і молодіжного пляжів попереджають про їхні права та обов'язки у громадських місцях. Роз'яснювальна робота – це один з напрямків. У випадку виявлення правопорушень та наявності відповідальної особи на місці правопорушення або її знаходження складаються адміністративні протоколи за 152 статтею відповідальної особи, яка вчинила адміністративне правопорушення. Бари, кафе там, де шумлять. Такі виклики бували, але зараз у зв'язку з карантинними обмеженнями і таких викликів навіть немає. Да? Зона пляжу, вона є більш нежила і знаходиться подалік від жилого масиву, скажімо так. Тому, мабуть, і таких не поступає до нас викликів. Ми хочемо звернутися до громадян, да, якщо вони бачать такі порушення, порушення громадського порядку, або коли люди смітять, да, це порушення правил благоустрою, треба неодмінно телефонувати на лінію 102, да, звертатися до поліції. Ми реагуємо на такі виклики, приїжджаємо на місце та складаємо відповідні адміністративні матеріали на порушників. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.